я вважаю найбільш оптимальним для України зміни до Конституції, які зможуть збалансувати взаємовідносини між гілками влади. Бо насправді має бути одна гілка виконавчої влади. Або одна. Президент, або прем'єр. Так. Як і Верховна Рада законодавча влада. Інакше, які б не були б прізвища, які б не були б імена, завжди буде захований конфлікт. Ми беремо західні країни, ми можемо побачити, до речі, там, де є монарх, там немає президента. Бо дуже часто президент виконує ту функцію, яку умовно в північних країнах виконує монарх. Як символ держави, як гарант безпеки, гарант конституції. Але виконавчу владу здійснюється через прем'єр-міністра, який обирається в парламенті. Ми маємо варіанти, як в Сполучених Штатах Америки, коли президент і очолює виконавську владу. Де президент і очолює виконавську владу, і тоді теж є струнко. Тому що президент є головою виконавчої влади, є парламент, є Конгрес, і ми бачимо, наскільки потужний Конгрес в країні, яку називається президентською республікою.